Ось прийшов час, захворіла і я. Сьогодні зранку встала з температурою 38 і кашель. Кашель такий хороший. Почала приймати антивірин по 2 капсули кожні 4 години. Імуностан по 2 капсулки 3 рази в день. Цитрарія карпатська. Сьогодні я їх випила вже 6. Ще 2 вип'ю на ніч. Аргентум С я приймаю замість антибіотика. Колоїдне срібло приймаю по 1 чайній ложці 3 рази в день. І як доповнення для швидкого одужання вітамін С. Тільки натуральна